Вище професійне училище, що в місті Виноградів, приймає вимушених переселенців. Тут вони живуть та харчуються. Заклад забезпечують всіма необхідними для повноцінного харчування як дорослих, так і дітей продуктами. Проте не завжди вони потрапляють на стіл до людей. Мережею почала ширитися інформація про те, як саме харчують тут біженців. Мовляв, м'яса люди тут і не бачили. Солодощі для дітей доводиться випрошувати, хоча вони є в достатній кількості на складі. У чому ми згодом переконалися особисто. Крім того, одяг, що небайдужі виноградівці приносять для потреб вимушених переселенців, знаходиться під замком. Аби переконатися, що насправді діється у закладі та чим харчують людей, ми туди навідалися. Міська рада поселяє переселенців у 4 установи. Це ПТУ, Копання школа, Дротинці школа і геріатричний будинок. Звідси з ПТУ дуже багато скарг. І до нас, скарг, і нарікань. І, ну, якщо б було в Копанні, ви б згодні були в Копанні. Ну, не саме ви. Ну, я ж говорю, що зараз саме от, багато скарг саме сьогодні були. Ну, сьогодні двоє жінок були. Перед тим ще були в Копанні, бо ви розумієте, там більше 100 чоловік. Ні одної скарги немає. А так само до нас прямо на штаб приходять люди, які просять продукти харчування. У тих приміщеннях стільки харчів. Ви кажете, на кожному, не пам'ятаю, хто сказав, на кожному столі є антисептик. Покажіть йому. Я казав, що там покажіть, де, на якому столі є антисептик. У вас він стоїть в ящиках. Потрапляємо на вечерю і зразу запитуємо, чим сьогодні пригощають. Можете сказати, що у вас сьогодні у меню на вечерю? На вечерю? Так. Мені ракон крумплі по-нашому, по-закарпатськи. Ракон крумплі, салат, капуста, морожка, молочко, компот, чай. Катя, бурячок даю. Бутерброди з паштетом, з маслом. Їжу, що залишилася з обіду, трансформують у вечерю. Адже, мовляв, люди не доїдають. А до вподобань гостів дослухатися не вважають за потрібне. Адже найголовніше завдання – зекономити. Ми зайшли на те, що повар набирає в тарілку картоплю. Та? Ця картопля була зварена на обід, вона видається на вечерю. У вечерю вписана торгоня, яка не була приготована, ну, її взагалі не було. Повар підтвердив, що вони не готували. Ну, то в мене питання. Якщо добре, а для чого? Я розумію, у мене не в тому питання. Якщо діти не люблять, то зваріть п'юре в обід, а ввечері зробіть тушену картошку. Але опишіть в меню. Загалом картопля, морковка, капуста, буряк. От сьогодні оце от ще є. Діти відмовляються їсти. Приходиться за них доїдати. А нас не кормлять дорослих. Так, як би, яйця періодично дають. І все. Якщо подають, до прикладу, м'ясо? Ну, дають, але не кожен день буває. З гуманітарного штабу до закладу відправляють м'ясо. Проте тут жителі його не бачать. А коли востаннє їли, і згадати не можуть. Кушай м'ясо, котлетку давали нам два рази. Два рази. Фашизм, два рази. М'ясо. Ні. Іноді бувають маленькі катки. Такі шматочки бувають, але дуже рідко. Ми 3 тижні вже тут. І скільки разів це м'ясо ви коштували м'ясо? Рази 2-3, мабуть, десь так. З рисом буває м'ясо. Більше ніде. А яке, якщо не треба? Я не знаю. Свініна, мабуть. Не знаю. Ну, таке маленьке, що де ж не відрізнити, що це. Також проживаючі розповідають, що якщо ви маєте певні привілеї або ж є своїм, дещо краще все ж отримаєте. Я спросила, чому дитинку не дали відбивну, коли дітям дали по 15 років. Сиділи тут всі кушали. Робочі, не проживаючі. А я удивилась, чому нам не дали. Та мені не треба. Ну, я смотрю, вони там всі ходять, працюють. Тобто працівникам були обдивні, хто проживає, а йому не дали, м'яса, да. Просто удивилась сильно я, чому вчора ми вечором ужинали, а ребенку не дали отбивну. Я очень удивилась. Потом я вернулась назад, спросила. Они сказали только сироты. Так ответили мне.
Про товарне сусідство тут і не чули, а про умови зберігання продуктів тим паче. Молоко, що повинно зберігатися у холодильнику, лежить просто під ногами. На питання, чому ж так трапилося, у директора закладу відповіді немає. Продукти не можна їх тримати на складах і не видавати. От у вас, я туди зайшов, ну то жах. Ви бачили, як, що там твориться? Ну продукти є, ви ж бачите, може не так акуратно по полках, я не зборю, дійсно. От я запитав, що, мене... що дітям дають? Дають конфети, вафельки. Вафельки, і от така дитина, скажіть мені, вони в коробці стоять під прилавком. На столі ні в одної дитини не було ні вафельки, ні печенька, нічого. От ми зайшли, нічого не було. Солодощі для діток мамам доводиться випрошувати, адже смаколики, що повинні бути у вільному доступі, знаходяться чи на складі, чи за прилавком, куди дітки дістати точно не зможуть. Зараз попросила вафлі, попросила, тому що дитина просить, та не дали мені. Тільки якщо ви попросите. Сьогодні дали. Хоча продуктами тут забезпечені повністю і їх сюди систематично привозять, постає питання, куди ж вони діваються. Можливо, ця економія призначена не для переселенців, а для працівників закладу. Адже у цей непростий час потрібно дбати про тих, хто цього потребує, а не про власні потреби чи кишені. Я їх привозила сюди. Я приходила на склад, запитайте свого старшого шеф-повара. Який був контроль? Отут є дівчата, я приходила не один раз. Не ви, шановний, кормили цих людей. Цих людей кормили такі самі люди, які виявили бажання їм допомогти. На ці всі питання у працівників закладу відповіді також немає. Ми бачили, у вас круасани в ящику стоять. Чому там, вони у вас стоять на складі, а не на... Так вони дали нам вафлі, казали нам дати десь вафлі. Та й напакшер, що нам униз. Може завтра зрано дадуть круасани. З цими питаннями, що виникли, народний депутат України Владислав Поляк звернувся до очільника закладу. Проте Володимир Петрович лише розводив руками. Дивіться, ми прийшли сюди, дуже багато скарг. І сьогодні були за цілий тиждень. Я б не був вдома, і в Києві було. Ну, слухай, на рахунок харчування. Так. Люди не отримують. Склади у вас забиті харчуванням, на столах нічого нема. За два тижні, от меню, два тижні м'яса взагалі не було. Як не було м'яса? Ми тільки що здобувалися з людьми, так, які тут проживають. Попросили меню. Попросили меню. От я за два тижні, покажіть мені, де тут є м'ясо. Свою, так би мовити, заощадливість керівник закладу пояснює економією. Проте скромні тут не лише вечері. На рахунок цього типу бідної вечері, щоб не виникало питань. Перші два тижні ми кормили всіх, яких ми приютили. Максимально це було 276 так. Людей, тричі на день. Коли побачили, що за два тижні ми вийдемо з продуктами і буде проблема, ми це розтягнули на 2-3 тижні. Тому, дякуючи і народному депутату, який взяв дітей на обід кормити в сусідньому закладі харчування, у нас сніданки, вечері для дорослих тільки чай, бутерброди, булочки, які печуть в школах, обід повноцінний, ну вже три дні. Діти харчуються в парусі, діти. Дорослі приходять, харчуються там. Тобто обіди повноцінні. А сніданки, вечері скромні. Наразі в школі проживають батьки з маленькими дітьми, які потребують дитячого харчування. І замість того, аби роздати його, це бережуть. Для кого чи для чого, також відповіді не надають. Його привезли сюди не для того, щоб воно стояло в складі. Бо воно не стоїть, склад був набагато більше. Але чому його нема на столі сок? От, допустимо, сок. Чому не я? Тут повний склад соку, там печення. Воно не для того сюди привозиться, щоб воно стояло. І памперси, і дитяче харчування, паштети. Це дитяче харчування може рік кормити півгорода. Півгорода, на столі ні одної баночки нема. Ну ви мене чуєте? Чую. Я зараз запитав, чому дітям не дають там повна коробка печення, вафлі, конфетки, чому дітям не дають? А вона скаже, тут стоїть під прилавком. Та як тобі така дитина побачить через півтора метровий прилавок? Так виставте коробку, поставте там, де стоїть вода, де люди п'ють воду, хай діти собі беруть. Крім харчування, вимушено переміщені особи потребують одягу. Гуманітарний штаб забезпечив заклад і цими речима. Проте тут вони під замком. Від кого чи від чого їх намагаються охороняти – невідомо. Адже спочатку проводити інспекцію потрібно працівникам, а вже потім доступ отримують переселенці, розповідають люди. От ви його зараз закрили, щоб його не брали, так? Ні.
Ну виходить так, я закрив, щоб не брали, бо вони несуть на базар. Ні, ну на що знову це? Я ще раз кажу, як тільки комусь треба. Це не відповідає дійсності. Тому що люди кажуть, ми приїхали в теплих кофтах, нам нічого одіти, нас не пускають. Поки персонал не переміряє всю одежу, не забере, що краще. Я вам говорю, з чим люди приходять. І дивіться, закритий актовий зал, він має бути відкритий, і люди хай беруть. То не для того туди вам дали, або воно було закрито, і чи ви по сезону ви будете видавати сьогодні літні речі, ну я не розумію просто. Тож куди діваються продукти з кухні, питання залишається відкритим. Адже на стіл до людей вони точно не потрапляють. Прикро, що у такий скрутний для країни час знаходяться люди, що намагаються нажитися на біді. За ситуацією з харчуванням вимушено переміщених осіб, у Виноградівській громаді будуть слідкувати та моніторити, куди ж діваються продукти, що передбачені для переселенців. А люди, що привласнюють допомогу, понесуть за це суворе покарання.